А средний портрет тяжело составить, потому что все разные. И на самом деле это и приятно, что люди совершенно разных профессий, совершенно разными биографиями приходят на войну. Я тоді був якраз на базі в Миколаєві. Якраз тоді, це було 26 число. І тоді була інформація, що трошечки невдала була операція. І ми певний час не ведали, хто конкретно там загинув, або хто там вижив. І ось я тоді писав, пам'ятаю, Воскару, який був в батальйоні «Волод». І він так само тоді не володив всією інформацією. Він сказав, що раптом що, то вони збираються видвигатися наперед і хлопців виручати з ситуації. Інформація була така, що вони якраз прикривали відход українських військ, і якраз на їх виїхала російська колона з танками, і вони прийняли бой, у виніку якого комусь вдалося відступити з наших білорусів. 4 наших загинуло. Брест, Папік, Сябро і Атом. Але ось по Тромблі і по Кліщу не було довго ніякої інформації. Ми не ведали, ті не загибли, ті не потрапили в полон, ті нечто з ними здалося, ті, може, не вийшли кудись там і потрапили до смежників. І я особливо, вельми переживав, бо все-таки Тромблі – то мій сябр особистий. І коли потім уже 5 і 6 липня росіяни вже виклали відео так званого допиту з ними, з Клещами Тромблі, перша моя думка була, що дякую Богу, що живі, що є надія, що ми можемо його хутко бачити серед нас. Була така надія тоді. Звісно, на тим відео було зрозуміло, що росіяни попросили і сказати те, що треба було на камеру сказати. Я думаю, що багато хто з нас, коли потрапив би в полон, коли б його катували би, сказав би на камері те, що треба, то було потрібно. Було одразу бачно, що по очам було бачно, що по Тромблі і по Клещу, що їх просто примусили сказати те, що вони сказали. Бо я, ведаючи, особисто знаючи Тромблі, я це розумію, бо я ведаю, як він говорить, я ведаю, як він каже. Було важливо те, що це було під примусом сказано. Сюрбейко Ян Эдвардович, 13.01.96 года. Коли він на чистій російській мові на відео почне розмовляти, тут одразу перший, що називається, признак того, що на його тиснули морально, тиснули фізично, щоб він сказав те, що він сказав на відео. Так. Стан був такий пригнічений, розумієте? Бо люди, з якими ти проводиш вельми багато часу, якими зближуєшся, вони частку твого життя займають. Це, не тільки життя, але частку душі твоєї займають. І от коли довідуєшся, що вони з ними невідомо, що здарилося, було вельми тяжко, звісно, тоді, пам'ятаю. Але от коли 6 липня було відео від росіян, що вони у полоні, що їх допитали, я вельми зрадувався, тому що Тромблі живий оказався, мій сябр живий. Це таке почуття було, якого знесло, і була ніяка надія, що може побачив його хутко у нас, серед наших, кого обміняють. Але до сьогоднішнього дня поки ще не бачилися ми. В принципі, я особисто знав кожного з їх, але особисто такі тісні сувязі у мене були, по-перше, з Сябром, бо я його ведаю, знаю особисто з кінця 2014 року. Бо я якраз познайомився з ним особисто вже у кінці 2014 року, тут уже у Києві. Коли він приїхав з Білорусі в Київ після того, як він вийшов одразу з тюрми, коли його судили за протести, за площу 10-го року. І вельми часто пересікаюсь, вельми часто, нормально ми з ним сябрували, так. Цікавий, звісно, гумор був такий специфічний. Ми одного, звісно, розуміли нормально.
У меня есть информация по поводу белорусских наемников в Украине. Вас интересует информация? А вы кто? Я гражданин Республики Беларусь. Интересует. Это пам'ятаю перші мої враження. Він такий брутальний, заросший такий, з бородою. Я його навіть не познав, коли перший раз з ним познайомився. Бо я багато яких політв'язнів за площу, в принципі, відео твар, не особисто відео, а по фотоздимкам, там, по відео з судов. І от коли я його бачив перший раз сябро, перше враження таке було, некий дивний білорус такий, цікавий такий. Ну ладно, добре, хай буде некий там білорус, окей, добре. І потім где-то праз наступний день, або праз пару днів, там була у нас прес-конференція, і сказали, що повинен був присутнічати Василь Парфенков, все те саме, в'язень за площу. Я думаю, о, прикольно, зараз прийде Парфенков, познайомимося з ним. І бачу, приходить Василь, такий, ось Парфенков, ну ладно, окей, добре, хай буде. Як я казав, я не познав його перший раз, коли його бачив. Ну і постійно ми один його підкалували, постоянно, по всіх моментах, во всіх ситуаціях. Хорошо, а не подскажете, куда подойти или где мы с вами сможем встретиться? Революционная 3, Минск. Ага, а у меня друзья со мной будут, у них тоже информация есть. Вам подходит такой формат встречи? Ну, разберемся, приходите, мы... Хорошо, очень хорошо. А скажите, вот мы придем там с пулеметом, с джавелином, нормально? Байрактар у нас есть, хотим опробовать. Молодцы, приходите, примем такими, какие есть. Ну вы тоже, мы надеемся на... Скинул, да? Потім, звісно, з Тромболі посябравав, і коли він приїхав у Київ у кінці 2020 року. Це був листопад, здається. Це був великий марш білорусів по Києву. І він побачив на моїй куртці червоно-білий патч, який я робив сам, який я шив. І він підійшов до мене і спитав, а де ти взяв такий класний патч? Я кажу, що я сам такі патчі роблю, сам шию стяги, сам стружки роблю там, червоно-біле. Він зацікавився вельми і от попросив, щоб я для його так само зробив. І з тих пор ніяк так сконтактувалися, вельми багато часу так почали проводити. І він же потім допомагав далі в організації різних акцій наших білоруських. Потім навіть десь 2-3 місяці навіть жив зі мною разом на квартирі моїй. Вельми так багато часу, вельми таких цікавих історій було. Навіть двічі він допомагав проводити мій день народження. У 2021 році він навіть оплатив мій день народження, оплатив продукти всі, я пам'ятаю. Я платив за квартиру, а він платив за продукти. А у 2022 році, у лютому місяці, він навіть був одним з тих, хто втайне від мене організував святкування моєго дня народження. Я навіть не планував святкувати, бо мені тоді грошей було мало вельми для святкування. Але він там сконтактувався з іншими нашими білорусами, і от вони разом, що називається, мене виманили і завели туди, де ми святкували мій день народження. Да, вельми багато таких моментів таких цікавих було з ним, з Тромболі. І потім, звісно ж, така цікава була відмітність, що я і Оскар, по факту спричинилися до того, що Тромболі цілком перейшов на білоруську мову. Ми ж, називається, в цьому плані дотиснули. Да, лагодно так дотиснули. Да я застался без родимой, а теперь еще и мой новый дом руйнуете. Эта моя позиция ни разу не изменилась. Польза то я ще більш упевнений у тим, що це так само і моя війна. З Атомом я познайомився вже у полку. Мені захопило те, що він був музикантом, він грав на гітарі і він вельми багато відав пісень білоруських наших. І протестних пісень, і так, звичайних пісень білоруських. І ось навіть відео там, де це був середина 22-го року, якраз перед поїздкою моєю на базу Миколаїв.
я пам'ятаю, був у своїм покої у Києві і почув, що там недзе там по коридорі там грає музика і співаються пісні. І якраз за цим зацікавився, виходжу і там бачиш, там Атом грає на гітарі і співає пісні, і з ним разом і інші хлопці співають пісні. Сюрпризом не буде. Ей, ла-ла-ла-лай, ти не чекай, ти не чекай. От такий був знаковий такий момент, який показував, що він може натхняти людей, він може гуртувати навколо себе людей. Ну і, звісно, багато хто не ведає, але якраз таки Атом був тим, хто якраз у 9 жнивня 2020 року у Пінську був одним з тих, хто, можна сказати, узначалював протести, які тоді були, коли і люди заходили в адміністрацію місцеву, коли люди дали нормальних таких звізділей ОМОНовців, які там стояли з щитами і прогнали їх з площі. Ну, і він був таким чоловіком, який мог гуртувати навколо себе людей, який мог натхняти людей. Ну, звісно, шкода, що багато пісень, яких ми з ним не спіли разом. Є мені шкода. Ей, ла-ла-ла-лай, ти не чекай, ей, ла-ла-ла-лай, ніхто не чекає, ти не чекай. Все, что должно произойти, оно уже происходит. Эти замыслы уже реализуются. Уже готовится почва для контрнаступления. Для полномасштабного контрнаступления. Уже мы работаем по колоннам снабжения. Лишаем врага топлива, боеприпасов. И когда он будет лишен своей материальной базы, он станет легкой добычей. Ну, з Брестом так само вже нормально познайомився вже у полку. Хоча він і до цього жив уже у Києві, але до цього ми з ним так особливо так і не пересікалися, пам'ятаю. Нормально пересіклися тільки тоді, коли він вже потрапив до нас у полк. І тоді став і командиром батальйону «Волод». До цього командир там і роти був. Какие чувства испытываешь при этом, когда теряешь настоящего друга? Первое чувство — это чувство ненависти к врагу. Хочется отомстить. А потом, естественно, приходит чувство печали. Ну, а з папіком я так само познайомився вже у полку. Ну, з ним так, звісно, не контактував особливо, як з тим самим Тромблі там, і іншими хлопцями. Ну, я так само трошечки його знав так. Ну что, ребята, завтра очередной пиздарез. Если не выйду на связь, значит меня уже нет. Храни вас Бог. Ветки. Шепнёт. С Лисичанска. Шепнёт. Скажи свои слова, Какие слова? которые ты всегда говоришь. Все в порядке, без паники, все хорошо, мы все умрем, без паники. З Кліщем я так само познайомився вже у полку. Перше, що називається, коли кажу Клещ, от перша моя згадка про його це построєння, пам'ятаю.
і у його на лівому рукаві був патч, зроблений чисто своїми руками, просто на велкро-панель, на якій написано було клещ. І все. І так от було наліплено на рукав. І от перше, що називається, я побачив на тут його не патч саморобний. Ну, цікавий такий чоловік був. І він, пам'ятаю, у Білорусі займався тим, що вивчав пам'ять воєннополонених, які були забиті на території Білорусі, вивчав, він так нормально засідував. Потім, коли він вимушений був переїхати з Білорусі в Україну, так само і тут з цією справою займався, вивчав шталаги, де змішалися воєннополонні. І так сталося, що він сам став воєннополонним також. Дёгтев Сергей Игоревич, 20.07.1987, Беларусь, Минск. 26 червня буде 4 роки, як Тромблі і Клещ знаходяться у полоні російському. Певний час вони трималися разом з полонними азовцями. Якраз там частка полонних азовців, які виходили з полону, якраз таки потім підтвердили інформацію, що да, серед їх трималися так само і двоє білорусів. Якраз від їх була інформація, що з наших полонних білорусів росіяни здекувалися на шмат горш, ніж з азовців якраз таки наші білоруси, вони їх там кожен день там били, кожен день там катували їх. Ну, тобто, щоб розуміли, уровень азовців, для яких, для росіян вони, що називається, квінтесенція фашизму, нацизму українського, там, їх не повинні існувати, і некі білоруси. От уровень, що називається, неправомірності, неадекватності катування до азовців і до білорусів. Просто, щоб ви розуміли. От. Це, звісно, і певному момент і здивляло, а з іншого боку не здивляє, тому що, здавалося б, українці, з ними все зрозуміло, там вони типу повстали, там вони змагаються, але ось некі білоруси, яких, здавалося, росіяни вже ніжей плінтуса пригнітають, і тут вони раптом посміли повстати. І от, напевно, тому таке ставлення було до наших полонних білорусів. Звісно, надія завжди є, вона і зараз є, що вони живі. Бо якраз таки надію дає один з таких випадків, коли одного з наших полонних білорусів, який був на Азовсталі, передали разом з 200-ми. Тобто його закатували до такої ступені, що думали, що він вже не виживе, і його просто відправили просто разом з 200-ми на обмін. Але коли його українська сторона прийняла, то його все-таки поставили на ноги, і він вижив все-таки. Тому надія завжди помирає опошньою, як то кажуть, і ми віримо до сьогоднішнього дня, що вони живі. Ну, а те, що їм допомагає триматися, напевно, не вірять в те, що їх чекають. Ну, ми їх чекаємо, завжди чекаємо, і зараз ми їх чекаємо. Казати про наших полонних необхідно, тому що покуль нема ніякої інформації про те, де вони, в якому вони стані, значить, вони живі, значить, вони до сьогоднішнього дня знаходяться у полоні. Тобто треба робити все, щоб ця інформація доходила до людей, щоб вони відали, що в російському полоні знаходяться як мінімум 2 білоруси, які потрапили у полон, які змагалися за Україну, які змагалися за Білорусь. Тому ми обов'язані пам'ятати про їх і обов'язані робити усе те, щоб і люди пам'ятали, що вони знаходяться в полоні до сьогоднішнього дня, і щоб ця інформація нікуди не зникала. Тому що, як я вже казав, Тромблі і Клещ з першого дня, як потрапили в полон, вони є у списках на обмін. Україна кожного разу подає їхні імена при обміні. Але росіяни їх до сьогоднішнього дня не видають, але покуль нема іншої інформації, вони живі, вони знаходяться у полоні. Тому пам'ятати про тих, хто в полоні, це наш обов'язок. Про кожного, хто знаходиться у полоні. Ну, а ми, в свою чергу, я, наприклад, ми робимо все, щоб українці відали, що в полоні знаходяться білоруси. Я розповідаю всім українцям, кого зустрічаю, про наших полонних білорусів постійно розповідаю. Ми навіть удільничаємо, коли у нас є можливість, коли ми не знаходимося на позиціях, ми удільничаємо по можливості у акціях пам'яті про тих, хто знаходиться у полоні. Ми нагадуємо українцям, які знаходяться тут в Україні,
ми розповідаємо про наших полонених, ми підтримуємо цю тему на плаву, щоб люди не збивалися, як і ми так само не збивалися. Бо це наш обов'язок пам'ятати про тих, хто знаходиться в полоні. Ну, неважливо, вони вашим сябрам були, ці вони не були вашим сябрам, ви їх знали особисто, ви їх не знали особисто. Але вони білоруси, і тому ми повинні про їх пам'ятати, тому ми повинні робити все, щоб пам'ять про їх жила, щоб у певний час ця інформація дала, можна сказати, штуршок для того, щоб ми і знову потрапили живими тут, а не в полоні. Хутка буде вже ровно 4 роки, як вони знаходяться в полоні. Вони потрапили у полон під Лисичанськом, коли прикривали відход основних сил ЗСУ з міста. Тоді ми втратили 4 наших бойців загиблими і 2 потрапили в полон. Ну і що ще дає надію, то, що вони живі обидва, це те, що, наприклад, у минулому році якраз таки був заочний суд по Тромблі. Звісно, на суд його не привезли, але ця інформація все ж таки нас надихає на те, що вони все ж таки живі. Бо коли б вони не були не живі, то який сенс проводити над ними суд, літерально. Сябров завжди чекаєш, бо це твій сябр, бо це чоловік, з яким ти провів багато часу, з яким у тебе були вельми цікаві моменти в житті, які нікуди не діваються, які живуть глибоко в серці. Тому я чекаю, я вірю, що він живий, і вірю, що ми скоро їх побачимо. Хлопці, ми про вас завжди пам'ятали, ми про вас ніколи не забувалися. Ми з вами, ми вас підтримуємо, ми, Тромблі, як тільки ми зустрінемося, я поведу тебе на пиво, на наше любиме пиво, наш любимий бар. Ми займаємося зараз підрихтовкою тактичною, медичною, ну і всім тим, що спотребиться в бої. В той же час я розумію, що самим головним випробуванням буде для мене непосередньо бой.